Не лише військовим потрібна допомога, а й мирним мешканцям зони АТО. Сьогодні із столиці на Донбас відправився автопоїзд миру та єднання. У ньому беруть участь священники, громадські діячі, музиканти та журналісти. Вони відвідують 20 міст, які знаходяться у зоні АТО і підтримують місцевих мешканців та дитячі будинки. Безпеку колони забезпечуватиме самооборона Майдану. Активісти підготували для жителів Донбасу 4 буси із гуманітаркою. Везуть передусім теплий одяг, продукти харчування та медикаменти. Вже не перший раз ми їздимо, і продукти, і медикаменти, все. Все, в чому є потреба. Обігрівачі, буржуйки. Окрім матеріального, підготували і культурне, україномовні газети та концерти. Музику на Донбас везе вітчизняний гурт «Немо». Артисти уже співали на Сході. Кажуть, піднесення, яке дають пісні, потрібне і місцевим, і військовим. 30-та бригада, яка пройшла через пекло, я спілкувався з командиром батальйону і питав, які потреби у вас, чим можемо вам допомогти. А вони сказали, що їм потрібна пісня. Не жартома сказав, а серйозно. І реально сказав, що перед боєм вони слухають пісні, одягають наушники і слухають. Цим автопоїздом ми хочемо показати, що ми єднаємося заради молитви в кожному місті з 20 буде проведена невеличка молитва, будуть проведені круглі столи, щоб почути кожного. В деяких місцях будуть концерти, з нами також їде група «Немо», це рок-гурт. Автопоїзд миру відвідає 20 міст Сходу України. У кожному активісти проведуть зустрічі з місцевою владою та жителями, щоб дізнатися про їхні проблеми та потреби. У деяких містах пройдуть концерти. Гуманітарку завезуть до дитячих будинків. Для зони АТО пересування такої колони вже викликає величезні питання. Тому з нами їдуть представники самооборони і нас супроводжують військові. Тому що коли біля 20 людей 4 машини їздять там, то одразу починаються різні провокації. Бувало, що і градом стріляли, бувало, що обстрілювали. Нічого страшного, вже привик. За те, щоб дорога була легкою і безпечною, помолилися священики, колону машин освятили. Уже завтра вона буде в Маріуполі.